Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні у нас у гостях Олександр Васильович Догаров, директор департаменту соціального захисту населення обласної держадміністрації. Доброго вечора, вітаю вас в нашій студії. Олександр Васильович, вже за вікном вночі навіть мінусові температури є, в деяких будинках у більшості вже з'явилось тепло, і чимало людей очікують на рішення з субсидій отримання. Тому хотілося б запитати, який стан зараз, на сьогодні, з отриманням субсидій в області? Хочу сказати, що питання призначення та виплати субсидій населенню, воно є актуальним на сьогоднішній день в діяльності всіх, без виключення, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Приймаємося цим питанням і ми на території нашої Кіровоградської області. На сьогоднішній день субсидіями у нас охоплено 161 тисячу домогосподарств. Якщо врахувати, що всього у нас в області налічується 415 тисяч домогосподарств, то фактично можна констатувати той факт, що десь біля 40% домогосподарств у нас уже на сьогоднішній день охоплено субсидіями. І якщо казати за субсидії, які ми мали в літній період, тобто за їхній розмір фактичний, то в літній період сім'я в середньому мала десь субсидію на житлово-комунальні послуги в розмірі 150 гривень. Зрозуміло, порівнюючи ці цифри з 2014 роком, коли субсидія в літній період була 30 гривень, то зрозуміло, що йде і ріст самого розміру субсидій. Але ви правильно сказали, опалювальний період вже розпочався, і ми очікуємо, що розмір субсидій на опалювальний період уже в цьому році буде сягати від 1800 до 2000 гривень на одну сім'ю в місяць. Це такі наші прогнози. Ну і якщо казати за кількість сімей, які підпадуть у нас орієнтовно під програму наших житлових субсидій, то ми очікуємо, що десь біля 200-220 тисяч домогосподарств у нас будуть охоплені субсидіями в опалювальний період саме цього року. Тобто це половина домогосподарств області. А чи достатньо коштів у держави на те, щоб усіх забезпечити? Ну, дійсно, це десь 50-55%. Така кількість сімей у нас буде охоплено субсидіями. Чи достатньо коштів? Ну, хочу сказати, що взагалі-то видатки на фінансування житлових субсидій, вони здійснюються з державного бюджету, виділяються області у вигляді державної субвенції. І саме на сьогоднішній день для Кіровоградської області вже передбачено на 2017 рік 1 мільярд 29 мільйонів гривень саме для субсидії. Фактично, я сказав, яка кількість сімей у нас охоплена, і саме цим сім'ям нараховано субсидій близько 690 мільйонів гривень. Тобто у нас є ще фінансовий резерв на сьогоднішній день, але ми прогнозуємо нашу роботу. І я сказав, що ми прогнозуємо суттєве збільшення кількості отримувачів субсидій, тому ми прогнозуємо, що і необхідно буде й додатково коштів для того, щоб покрити видатки по нарахованим субсидіям. Тому в той час, коли ми повністю використаємо, будемо казати, фінансовий ресурс, який ми маємо, ми будемо звертатися до Міністерства фінансів, до Кабінету міністрів з проханням щодо виділення додатково для Кіровоградської області фінансового ресурсу. Такі розрахунки у нас вже проведені, і попередні звернення ми вже надіслали до Міністерства фінансів. Є запевнення, що фінансовий ресурс у разі необхідності буде надісланий до Кіровоградської області. Тому проблем на сьогоднішній день щодо наявного фінансового ресурсу в державному бюджеті ми поки що не маємо, і таких пересторог у нас також на сьогоднішній день немає. Олександр Васильович, а ось як бути сім'ям, які ще зараз планують отримати субсидію, що їм необхідно, який механізм дії? Я хочу сказати, що субсидії у нас діють з 95-го року, і тому населення нашої області досить добре обізнано з механізмом, як діють субсидії і як вони надаються. Але в двох словах скажу, що урядовими рішеннями, які діють на сьогоднішній день, механізм отримання субсидій, він досить спрощений.
На сьогоднішній день людина повинна подати до органів соціального захисту лише два документи. Один документ – це заява, другий документ – це декларація. Заповнюються вони дуже просто. Бланки цих заяв і декларацій в минулому році ми двічі доставляли у кожне домоволодіння. І в цьому році, у серпні та вересні місяці, бланки заяв та декларацій також були доставлені у кожне домоволодіння. Але я хочу сказати, що у вільному доступі на сайті Міністерства соціальної політики, Кіровоградської обласної адміністрації, департаменту, у рубриці «Житлові субсидії» є доступ і можливість роздрукувати ці документи власноручно. Хто має такі можливості, то він може в себе це зробити навіть вдома. Заповнити, як я вже сказав, ці документи досить просто, нічого складного там немає. Там лише надається інформація про джерела отримання доходів, навіть не про розміри, а про джерела отримання доходів, а також про види комунальних послуг, які отримує та чи інша сім'я. Документи ці направляються до органів соціального захисту, можна по почті, можна принести особисто. І органи соціального захисту населення проводять відповідні розрахунки і або призначають, або відмовляють в призначенні субсидій. Ще одна новела, яка з'явилася, наші громадяни отримали можливість і подавати ці документи в електронному вигляді. З сайта Мінсоцполітики є така можливість, але ми їх беремо в роботу лише тоді, коли людина має особистий цифровий підпис. У разі, якщо такого підпису людина не має, ми також беремо документи в роботу, направляємо запити у всі необхідні організації, але все-таки запрошуємо людину з'явитися до органів соціального захисту, щоб поставити особистий підпис на ту інформацію, який наданий цим громадянинам про розмір своїх доходів. Ми розуміємо, наскільки це серйозне питання, тому для того, щоб виключити будь-які зловживання в цьому напрямку, урядовець пішов саме таким шляхом. І на завершення, Олександр Володимирович, Васильович, вибачте, чи є якісь обмеження для отримання субсидій? Тому що кількість населення, яку охоплює субсидії, така значна? Говорячи про історію субсидій, то дійсно певний час були і досить багато обмежень саме на отримання субсидій. На сьогоднішній день фактично постановами Кабінету міністрів всі ці обмеження зняті. І якщо ми пам'ятаємо раніше, це сім'я, яка мала два автомобіля, два будинка, в сім'ї, де проживала працездатна людина, але не працювала, не навчалась, не перебувала в центрі зайнятості, то такі сім'ї субсидій, право на отримання субсидій не мали. На сьогоднішній день таке право ці сім'ї мають. І діє на сьогоднішній день лише одне обмеження. Це придбання товарів, які перевищує розмір більше, ніж 50 тисяч гривень. Це придбання автомобіля, житлового будинку, будь-яких телекомунікаційних засобів, це, можливо, і предмети будівництва і таке інше. Тобто, лише цей випадок, якщо сім'я протягом поточного року придбала такі предмети, такою вартістю, права на субсидії не мають. Але хотів би акцентувати все-таки увагу на те, що в кожній райдержадміністрації діють комісії і розглядають питання призначення субсидій в порядку виключення. Тобто виключення бувають, наприклад, придбала сім'я медикаменти для лікування чи оперування когось із членів сім'ї. Коли сім'я придбала, наприклад, будинок так, за благодійні внески, і що, якщо це багатодітна сім'я, то в кожному конкретному випадку, навіть в таких виключних випадках комісія має право призначити субсидію в порядку виключення. Тому звертатися необхідно з цих питань в будь-якому випадку. І користуючись нагодою, ми завжди запрошували наше населення скористатися можливістю і правом отримати від держави таку соціальну підтримку саме під час розрахунків за житлово-комунальні послуги в такий, можна сказати, нелегкий осінньо-зимовий період. І тому цією нагодою багато сімей у нас скористалися, але багато ще сімей до нас не зверталися. І ми маємо надію, що такі сім'ї до нас звернуться і таку допомогу від держави вони отримують. Я вам дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Олександром Васильовичем Догаровим, директором Департаменту соціального захисту населення ОДА. Залишайтесь з нами. До побачення.
Дякую.